Доброго ранку, діти! Сьогодні ми вирушимо у подорож до світу казок, де кожне дерево шелестить таємницями, а кожна річка співає пісні. Чи любите ви казки? Так, казки можуть бути не тільки веселими та захоплюючими, а й навчальними. Вони розповідають нам про пригоди героїв у чарівних лісах та казкових полях. Але перед тим, як ми розпочнемо, давайте разом згадаємо, які казки ми знаємо, де зустрічається природа. Вірно, лисичка і журавель, колобок, рукавичка, солом'яний бичок і інші. Тепер, коли ви вже згадали різні казки про природу, я розповім вам нову казку, яка називається «Лісова пригода». Жив собі раз у маленькій затишній норі на краю великого лісу маленький зайчик на ім'я Тімко. Він любив гратися у лісі, слухати пісні пташок та милуватися квітами. Одного дня, гуляючи серед дерев, Тімко почув дивну історію від старого дуба. Дуб розповів йому про чарівне дерево, яке виконує бажання. Щоб його знайти, треба пройти через весь ліс, перетнувши струмок і піднявши на велику гору. Зайчик вирішив, що обов'язково знайдеться дерево. На наступний ранок Тімко рушив у подорож. Першим його новим другом стала мудра сова Олена, яка жила на великій сосні. Вона показала йому, як орієнтуватися за зірками, щоб не загубився вночі. Подорожуючи далі, Тімко зустрів веселу білку по імені Рікі, яка любила стрибати з гілки на гілку. Рікі запропонувала Тімкові запаси з жолудів для дороги та показала найкращі стежки через густі кусти. Коли сонце вже клонило до заходу, зайчик нарешті зустрів оленя по імені Лукас. Він був мудрим і спокійним. Він допоміг Тімкові перетнути широкий струмок, показуючи, де камені на дні створюють безпечний шлях. Наступного ранку, після довгої подорожі, друзі піднялися на велику гору, де, за словами старого дуба, і росло чарівне дерево. Коли вони досягли вершини, перед ними відкрився вид на величезне дерево з золотими листками, що світилося на сонці. Тімко з радістю загадав бажання, щоб всі його нові друзі завжди були щасливими і здоровими. Чарівне дерево засяяло яскравим світлом, і Тімко відчув, як тепло розливається по його тілу. І з тих пір зайчик Тімко знав, що його справжнє бажання – мати таких чудових друзів, і це бажання вже здійснилося.
Ось ми з вами і прослухали казку. А тепер спробуємо пограти в гру відгадування загадок. Кого ж ми зустріли в лісі? Вдень вона лягає спати, бо всю ніч і знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Здогадалися, хто це? Звичайно, сова. Зайчик Тімко першу зустрів сову по імені Олена. Наступна загадка. В дуплі має хатку, в лісі швидка, як стріла. Хвостик пухнастий, очі жваві, любить горішки взимку в копилку. Здогадалися? Так, це весела білка Рікі. Діти, а що вона запропонувала зайчикові? Звичайно, вона запропонувала зайчикові запаси жолудів. Наступна загадка. Я скажу, а ти повір. Пробігав по лісу звір, ніс на лобі 2 куща. Їх йому носить не лінь. Ну на те він і... Так, малята, це олень. А який був олень у нашій казці? Звичайно, спокійний і мудрий. А що він допоміг зробити зайчикові? Вірно, він допоміг переткнути річку. Так, наступна загадка. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, і від вітру в час негоди, є частинкою природи. Ану, діти, здогадалися? Звичайно, це дерево. А яке дерево шукав зайчик Тімко? Так, ви вірно сказали, він шукав чарівне дерево з золотими вітами. І остання загадка. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, швидкий побігайчик, а зветься він. Вірно, зайчик. Так про кого ж була пригода? Так, про зайчика. А як зайчика звали? Звичайно, Тімко. Як чудово ви всі впорались з нашою мандрівкою через ліс. Наше заняття майже закінчується. Я сподіваюся, вам усім сподобалось. Пам'ятайте, ліс і його мешканці завжди раді зустрічати добрих друзів, які поважають природу і дбають про неї. До побачення, мої маленькі друзі!